Доброго дня, Андрію Васильовичу, шановні народні депутати України, шановні високопосадовці, представники уряду наших держав, мої колеги, міські голови, голови районних рад, голови об'єднаних територіальних громад, депутати обласної ради, районних рад, колеги. Дуже вдячний всім присутнім за те, що маю можливість бути на засіданні Комітету з бюджету Верховної Ради України якраз у місті Лубни. Наше місто має давню тисячолітню історію, починаючи з 1988 року як порубіжжя і форпост Київської Русі. До сьогоднішнього дня місто працює, місто живе. Ви його побачили не тільки лише в приміщенні Загальноосвітньої школи номер 2, але і у інших соціальних сферах, на інших об'єктах. Сьогодні хочу сказати, що місто славне своїми історичними і подіями, і поспіхами, і Князівець-Невецький, і це Лівобережна столиця нашої України, і Василь Симоненко, Петро Лубенський, Володимир Малок. Фільми, які на Лубенщині були створені, Весілля Малиниці, Королева бензоколонки. Сьогодні ми пишаємося своїми героями чорнобильцями, а перша 25-та Чепецька дивізія була піднята на боротьбу з Чорнобилем, і сьогодні в місті 1500 чорнобильців, з них майже половина інваліди першої і другої групи, а всього з міста було в той час піднято 3500 солдатів з міста Лубни, Лубенського району, сусідніх районів Полтавської області. Тому сьогоднішня увага до міст обласного значення, до територіальних громад, де проходить соціалізація, вона повинна бути, і вона є сьогодні з боку якраз комітету по бюджету, за що ще раз вам вдячний. Зараз у місті Лубни проживає 46500 жителів. Місто є промисловим, 20 промислове підприємство. За півріччя 1 мільярд 200 мільйонів промислової продукції видано і реалізовано. Буду сподіваюся, що за рік буде більше 2 мільярдів. Ми ще за останні 3 роки не зменшували обсяг промислової продукції, де працює значна частина наших жителів. Є проблеми, але їх поступово рішає. В тому році запрацювало ще одне промислове підприємство, на якому працює на сьогодні 150 жителів нашого міста. Ми, безумовно, щиро вдячні за можливість підтримки коштів Державного фонду регіонального розвитку на соціальний розвиток, де вже працюють кошти як державні, так і місцеві. Ми побували на об'єкті наша міська комунальна лікарня, де побачили, як працюють об'єкти. Не встигли побувати, але відпрацьовано 24 мільйони на сільськотехнічний коледж. Сьогодні 24 мільйони. Сьогодні ми завершили за 2 роки з Костянтином Євгеновичем, депутатом Верховної Ради України від нашого округу. Ми здали 2 об'єкти. Один на 9 мільйонів, другий на 7 мільйонів. Це чудово, це прекрасно, це робота коштів державних і місцевих. За півріччя місто отримало додатково 11 мільйонів гривень, які в основному депутатами спрямовано на соціальний розвиток нашого міста. Думаю, що і за друге півріччя цього року ще така ж сама сума буде направлена. Їх все одно не вистачає. І тому те, що ми з вами сьогодні пройшли по 2 об'єктах, які вкрай необхідні для нашого міста, це стадіон Центральний і будинок культури, вони вкрай важливі. Ми завершили процедуру експертизи по будинку культури, вона отримана нами на минулому тижні, 95 мільйонів. Рівня капітального будівництва області є замовником цього будівництва. Ми сподіваємося, що в цьому році, навіть в цьому місяці, вони розпочнуть процедуру тендерних закупівель і визначення підрядника, в першу чергу, на цей об'єкт. А від комітету з бюджету, від вас, шановні народні депутати України, хочемо отримати підтримку через державний фонд регіонального розвитку, отримати можливість за 3 роки побудувати даний об'єкт. Сьогодні ми говоримо за розвиток спорту, і ви побачили, що яка кількість дітей, яка кількість наших учнів шкіл, наших студентів займається спортом. Як важливо для школи мати сучасну територію, сучасні навчальні класи, сучасні спортивні площадки. От в цій школі навчається 1000 дітей. Тут близько 90 учнівського, викладацького складу
вчителів. Ми б хотіли, безумовно, щоб також був сучасний спортивний майданчик і гарантуємо співфінансування 50% як мінімум на те, щоб цей об'єкт був уже в цьому році використаний і отримав своє призначення. Шановні колеги, безумовно, враховуючи, що децентралізація дала певні можливості для бюджетів міст і районів, але коштів все одно нам все ж і не вистачає. Сьогодні ми говоримо за те, що ми, користуючись можливістю засідання бюджетного комітету з бюджету в місті Лубних, і впередує, що буде занесений у Верховну Раду державний бюджет на 2018 рік, хотіли б все-таки і запропонувати, можливо, долучитися до і тих проблем, які в нас є. В першу чергу, я хотів би звернути увагу на те, що необхідно все-таки для наших міст обласних, такі як ми, збільшити обсяг медичної та освітньої субвенції, оскільки вони не забезпечують в повній мірі виконання делегованих повноважень. Ми постійно із перевиконання додаємо на ці статті витрат кошти, які повинні йти, ну, можливо, навіть на комунальну галузь. Ми від тіля забираємо, а передаємо на основну, на захищені статті, це на заробітну плату, на енергоносії і на ліки. От на сьогоднішній день стоїть питання додаткового виділення коштів на інсулін, тільки по нашому місту десь більше 800 тисяч гривень. Раніше це були кошти, які забезпечила повністю 100% держава. В тому числі і на пільгові перевезення. Якщо до децентралізації кошти з держави ділялися в межах не більше 10% на пільгові перевезення, то на сьогоднішній день міський бюджет вимушений фінансувати в межах вже 50%. Це надзвичайно великі кошти для нас. Крім того, просив би розглянути можливість виділення коштів на наші об'єкти культури і стадіон центральний. А ще одне питання, яке б я звернув увагу, до, навіть років 4 назад, все-таки кошти з відрахування заробітної плати для міст обласного значення був майже 75%. Зараз зменшено до 60%, а повноваження збільшили і видаткову частину значно збільшили. Тому, можливо, все-таки у проєкті бюджету, а можливо при розгляді, все-таки повернутися до 75% ПДФО із відрахування по зарплаті для місцевих бюджетів, тому що це край необхідно для і наповнення його, і безумовно роботи органів місцевого самоврядування над збільшенням фонду заробітної плати по підприємствах. І контроль за детінізацією зарплат якраз попало на органи місцевої влади. Я думаю, що необхідно переглянути, можливо, навіть відсотки щодо екологічного фонду, тому що на сьогодні всього 25%, а я все-таки думаю і пропоную, можливо, все-таки до 50% даний відсоток, податок залишати на місцевий бюджет, оскільки воно йшло якраз на потреби органів місцевого самоврядування. Ну і податок, ще один податок, який би збільшував надходження коштів у міста, це податок з паркування. Ну, вибачте, для міст менше 50 тисяч жителів, все, я думаю, що ну, не потрібно вставити ці паркувальні автомати, тому що що з ними робити в будні дні, коли до нас приїжджає в основному сільське населення на ринки, збільшуючи кількість транспортних засобів, і цю норму залишити, та яка була до цього раніше. Таким чином і бюджет поповнився, і санітарний стан кругом місць паркування, він був відповідним. Ну і не можу не залишити без уваги питання, які пов'язані із законом по бюджету, який відповідає за чорнобильські напрямки, чорнобильські закони. У нас у місті це питання надзвичайно актуальне. І Чорнобилі просто просять, ваші шановні народні депутати, на три статті, ними вже займається ваш колега Іщейкін, але це питання збільшення величини на харчування, збільшення сум на санаторне лікування, тому що воно на сьогоднішній день надзвичайно низьке і можна її не лікуватися, а відпочивати. А також можливість все-таки врахування пільгового перевезення інвалідів війни за рахунок держави. Тому що якщо по району, місту ми вирішуємо за рахунок місцевих коштів, то міжобласні перевезення, вони вирішуються надзвичайно складно.
І ще раз хочу подякувати народних депутатів, вас, Андрій Васильович, вас, Костянтин Євгенович, за можливість виступити на засіданні, прийняти шановних депутатів України в місті Лубни, побажати всім доброго здоров'я, успіхів у цьому році, в слідуючому році і миру на Україні. Дякую за увагу. Щодо лікарні, проведена повністю енергомодернізація з заміною вікон. Економія бюджетних коштів понад 450 тисяч за опалювальний сезон. Красномовна каже сама за себе. Це в комплексі, включаючи котельні. Звісна річ, що у нас є плани ще більш повного оснащення цієї лікарні, але користуючись нагодою, кажу, що Полтавщина одна серед лідерів, тому що завдяки ініціативи безпосередньо і Віктора Петровича Лисака, і підтримки обласного керівництва і бюджетного комітету, відпущені кошти грантові і є державна підтримка на обладнання і модернізацію. А зважаючи на те, що лікарня буде центром госпітального округу, сподіваємось бачити її постійне покращення. Друге. Питання освітніх закладів. Ну, користуючись нагодою, ми можемо сказати, що цей зал, який ви бачите, це відповідь на те, що держава врешті-решт показала, що замість довгобудів ми можемо за 2 роки від нульового циклу здати об'єкт. Його вартість понад 9 мільйонів гривень, близько половини, більша половина державних коштів соцекономрозвитку та місцевих коштів. Якщо я не помиляюсь, 500 тисяч від обласних коштів. Так, також співучасті було. Але це суперобладнані зали. І якщо казати, що це звичайна школа має такий зал, то це, я вважаю, що досягнення в розвитку усієї країни. Стосовно будинку культури, дійсно, Лубни потужне місце, третє за розміром в області, і проєкт Лубенського будинку культури надзвичайно важливий. На кожному етапі присутні тут народні депутати, заступник міністра регіонального розвитку підтримує цей проєкт. 1 вересня ми отримали на нього експертизу і чекаємо подання від області на наступний рік до фонду регіонального розвитку. І сподіваюся, що як представники міністерств, так і народні депутати підтримують те, щоб він був закінчений в якомога швидкі терміни, не більше ніж 2-3 роки, з співфінансуванням місцевим та державними гарантіями на його закінчення. Загальна вартість 96 мільйонів, і я сподіваюся, що якщо ми будемо отримувати щонайменше 20 мільйонів по фонду державного регіонального розвитку, що є цілком можливим, то максимум 3 роки цей проєкт має з'явитися в Лубенської громаді. Пане Андрію, може якісь дістати маленькі коментар щодо стадіону? Ну, наскільки буде дофінансовано, зроблено? В якому році плануються там? Я би окремо підкреслив значення Костянтина Євгеновича в як роботу в бюджетному комітеті, так і виїзне засідання, яке зараз проходить в Лубнах вперше в історії. Не всі обласні центри ще нами були охвачені, а Лубни Полтавської області завдяки підтримці Костянтина Євгеновича ми зараз перебуваємо на всіх важливих об'єктах. І в обговоренні бюджетного комітету були якраз підкреслені ті питання, які ми дуже, надіюсь, в роботі будемо підтримувати бюджетним комітетом. Ну, а про стадіон, ну, в нас є вже дуже гарні приклади по всій країні, де ми разом з бюджетним комітетом по різних програмах підтримували такі дуже важливі для країни спортивно-інфраструктурні проекти. І я вважаю, що вони дуже важливі для країни, але в усі времена такі проекти
обустроїлись завдяки підтримці всіх бюджетів і місцевого, і обласного, ну і звичайно, бюджет країни також має бути задіяний. Я надіюсь, ми ближайшим часом розглянемо це питання і завдяки підтримці обласної ради міста Лубни і державного бюджету ми цей проєкт обов'язково підтримуємо. Я ще хотів би зазначити, що за ініціативи Андрія Васильовича і всі депутати підтримали, в цьому році 250 мільйонів гривень заплановано на дитячий футбол, спорт, закупівлю найякіснішого штучного покриття. І сьогодні, оглядаючи перспективи стадіону, Андрій Васильович запропонував визначитись черговість і, можливо, маленький стадіон, так, Анисіч, можна вже казати, за цією програмою в Лубнах буде найближчим часом. Так. З цього почнемо.